Village Life. Всім привіт, з вами Village Life, все про життя в селі, інтернет-портал та ютуб-канал. Сьогодні у нас прийшла дуже класна посилочка. Ось такого типу. Це ручна міні-пилка китайська. Сама компанія та японська, но сама ця штука китайська, наскільки я поняв. Но то не суть. Вона виконує свої завдання просто ідеально. Класний кейсик. Так, поставляється вона. Я вже нею користувався. Ось така вона маленька, легенька, просто ідеальна. В комплекті в нас йде два акумулятора по 36 вольт, хоча хазичі тут є 36 вольт. Блочок зарядки, викрутка і ключик, щоб знімати шину, натягувати цепку і тому подібне. Цепочка натягується, у нас ось там є місце. Вставляємо туди викрутку і натягуємо. Ну, в принципі, розбиратися можна легко. Є захисний хомутик. Защита, точніше. Собі вона ось також затягується. Поставляється з шиною 4 см. Можна поставити 6. Ну, це треба заказувати. Якось так. Коротше. Це весь комплект іде. Вистачає батареї. Я різав патики ось таким діаметром, до 4 сантиметрів, то у нас виходить годину, півтори ріже ідеально. Брав формат 10 сантиметрів, це, звісно, не дуже зручно, хоча воно і для цього не предназначене, то воно ріже. Ну, наша була мета, головне, кинути дерево, а далі вже якось піде. Єдина проблема, що мені не подобається, тут дуже такий доволі жорсткий механізм, але так як це китайські міні-пилки, то воно ясне діло. За свою ціну просто ідеальний апарат, все чудово. Зараз надіну на нього акумулятор і запущу, послухайте, як він працює. Надів акумулятор. Тут у нас є кнопочка защита, без неї ви пилу фіг запустите. І все, зажимайте її. І поїхали. Так, єдине, тут немає бачка для змащування. Ну, це не критична проблема, скажімо так. Я беру собі тюбик на 5 кубиків, кинув собі той шприц і промастив, і то, що треба. Це не проблема. Хоча може для когось ця проблема бути, ну, це таке, це вже манце, скажімо так. Ріже ідеально, кинули собі в рюкзачок, один акумуль, другий кидайте на зарядку, щоб заряджався. До речі, заряджається за 1.5 години. Доволі таки непогано. І вистачає її також надовго. Fast charger тут стоїть, хоча хз. Ну, заряджається швидко. Проблема в тому, що, може, це не проблема, то, що така комплектація, ви не дізнаєтеся, який рівень заряду. Ріжете, поки вона не, цей, не спиниться. Індикатор тут такий. Червоним горить, коли заряджається, і коли спиняється зарядка, зеленим включається. Коротше, ну, показує. Так що, таке во. Ну що, зараз підемо, ще попробуємо її. Підріжемо деяке деревце. У нас був буревій, завалило. Все, переміщуємося на локацію. Так, прийшли ми на ділянку, взяли нашу пилочку. Був у нас буревійчик, ламав дерево, кинув. І зараз ми його зачекаємо, скажімо так. Підріжемо ці гіляки, такі неугодні. Скидаємо їх сюди. І все, заодно протестуємо нашу цю пилочку. Цікавенько, наскільки вона класна. Я знаю, що вона класна, але хочу ще з вами поділитися. Ну що, приступаємо до діла.
ріже просто чудово. Так, розібралися ми з деревом доволі швидко по обтинами. Зараз вам покажу, як вони шапили ось ці такі здоровецькі. Шинка в нас 4 см. І ось таке воно на ізі переїсти має. Ну ось таке діло, понятне, що воно не має пилити. Хоча воно може і запилити не за раз, а за 2-3. То нам, аби обрізати просто його. Донести до гори і потім вже пиляти нормально. Це як падало, вишеньку зачепило, десь потім ми візьмемо потика, зробимо і підіпремо, щоб вона зафіксована у нас була. Якось так. Все зараз ми ось виставимо і попробуємо зробити дану процедуру. Так, все, ми виставилися і ось починаємо. Ось такий ствол. Дивимося, ріже спокійно. Все, на зиму буде якийсь потичок. Зачистка саду проходить у нас доволі непогано. Ну, в принципі, для цього він створений був. Ні сном, ні більше. Так, зараз спробуємо ще чуть-чуть більший формат підрізати. Ось все. Так і ми його тут зараз будемо робити. Ось, дивіться. Який він перерізав. Чуть більший формат. Нормально. Но воно серве. Одне, що скажу вам. Серве, воно ріже хорошо. Та й воно для цього і создано. Покупкою задоволений. Пилка справляється на ура своїми справами. Звісно, це не повноцінна бензопила або повноцінна та електропила здорова, але в неї свої призначення, в тих свої, і все. Все буде добре. А так, таке ось вона ріже доволі непогано. Най може, навірно, і таке можна перерізати. Але не будемо її насілувати. Для цього будуть у нас трошки інші інструменти. І все ось вийшло у нас підчистити. Туди-сюди так само можна влазити по дереву, собі підчищати, нічого не боятися, і все буде добре. От доволі легенька, все супер. Де купував товар, залишу в описі під відеороликом. Кому цікаво, заходьте, купляйте, будете ситі та здорові. Все, дякую всім за перегляд. Пишіть, в кого є така пилка, свої рекомендації, що ви як робите. Можливо, ви шину трошки другу встановлюєте на такій цій, як ви затачуєте і тому подібне. Все, пишіть в коментарях. Буду радий почитати ваші відгуки. І тому подібне. Так. Радіо все сказав. Підписка, лайк, вподобайка, репост. Все. Саме головне, заходьте на наш сайт villagelife.biz. Посилання в описі під відеороликом. Багато цікавих статей. Все класно. Пишемо про все. Все, що оточує нас, все пишемо. Навіть те, що не оточує, ну, можливо, буде оточувати, також про то і пишемо. Життя в селі, там садівництво, овочівництво, тому подібне, все і вся, про все пишеться, агро, гроші і тому подібне. Все виключно українською мовою, ніякої тої мови, все чудово. Можливо, в подальшому перейдемо ще на англійську мову. На це питання поки що розробляється, ну, думаю, воно буде успішно прийняте. Так, дякую за перегляд. А, одне ще забув сказати. Донатьте хлопцям на ЗСУ. Все буде Україна. Всім пока.